11 дітей, батьки яких воюють на Сході, та тих, хто не повернувся з неоголошеної війни, плетуть павутинку дружби. В такий спосіб, кажуть психологи, можна позбутися страхів та почуття самотності. Тобі кидаю за те, що ти такий щирий і чесний. Тримай. Це четвертий день тренінгу для підлітків, які перебувають у кризовому стані. В одного з них – Максима Залінського, батько на передовій. Хлопчина зізнається, сумує за татусем. Психологи порадили зробити оберег. Ото, щоб його оберігали. Тренінги влаштували вінницькі психологи. Кажуть, ця група дітей була досить складною. Спілкуватися між собою підлітки почали лише на другий день занять. Дати їм можливість трошки відреагувати той свій психологічний стан, дати можливість зняти напругу, яка створюється внаслідок того, що є такі проблеми. Ну і трішки погратися, трішки отримати задоволення, навчитися спілкуватися, навчитися по-іншому якось виходити з того стану, в якому вони знаходяться. Працювали тренери за новітніми методиками, використовували арт-терапію, ігрові психокорекційні техніки. Те, що їм вдалося домовитися в такому спірному питанні, хто буде водієм автомобіля, вирішили, прийняли рішення інше. Тобто ці діти вже вміють домовлятися. Нині розпочався набір у наступну робочу групу. За тиждень у мистецькому відділі бібліотеки Тимирязєва психологи працюватимуть з дітьми-переселенцями. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».